Для мене читання – це як медитація в своєму роді. Завжди любила прийти після роботи, сісти з чашкою кави або чаю, почитати книжку. І для мене завжди було, як, скажімо так, прийти після роботи, навіть прийняти ванну. І коли є такі дві спільні речі, які приносять мені задоволення, то я їх люблю поєднувати. Тернополянка Христина Латишевська розповідає, читати у ванні любить. Однак про те, що існує таке свято, дізналася вперше. Тепер я буду виділяти спеціально цей день для того, щоб прийняти ванну і почитати книжку. Є книги, які потребують тиші, каже Христина. Цього разу, розповідає, це видання філософа Ошо, для читання якого усамітнення просто необхідне. Такий релакс допомагає боротися зі стресом та зняти нервове перенапруження, пояснює психологиня Тетяна Білінська. Якщо у минулому звичайне прийняття ванни було доступним лише представникам вищих суспільних верств, то зараз створити свій маленький затишний світ у ванній кімнаті може кожен, каже вона. З одного боку, десь такого насаджування елітності, так? От і тут в цьому якраз психотерапевтичний ефект. Я обрана, підвищення самодостатності, я собі можу це дозволити, я маю час на це. І з другого боку, звичайно, також психотерапевтичний ефект, тому що людина залазить в ванну, в теплу водичку, робить собі зручності, закриває замочок в ванні і лежить як в утробі мами. Сучасний світ пропонує багато можливостей для читання. Крім паперових, є ще електронні та аудіокниги. Останні, до речі, в ванні використовувати особливо зручно. Якщо для читання немає надто багато часу, можна обрати коротку прозу – оповідання, новели, есеї або ж поезію. Книги – це кораблі, що мандрують по хвилях часу, вважав англійський філософ та політик Френсіс Бекон. Тож нехай ця мандрівка буде для кожного своєю і цікавою. І неважливо, де ми будемо читати – в ванні чи на вулиці. Головне, що книги нас оточують всюди. І кожен може обрати свою.